Друзі, всім привіт! Минув майже тиждень з минулої нашої зустрічі. Зніму коротеньке відео, розповім, чим зараз займаюся. Тому, кому цікаво, залишайтесь, трохи поговоримо. Значить, почну з того, що їздив сьогодні по фанеру. Я її купую майже завжди в Даске. Інколи купую в Епіцентрі. Ну, в Даске там ціни такі помірні. І інколи буває таке, що фанера йде з неправильним розміром. Ну, до прикладу, вони її там купили як шестерку, а вона там п'ятірка. От вони її там дешевше намагаються продати, але якість там просто люксова, ну, дуже файна. Так було минулого разу, я купив отаку п'ятірку, хоча вона була у них як шестерка, да? Видно, що тут 5 мм. А цього разу поїхав я, ну, брати шестерку, але взяв 7 мм. З розпилом мені ця пачка, да, один лист, вийшов 770 гривень. От зараз я там отримав замовлення на виготовлення чайки, іграшки. І в мене на такому листі виходить, ну, майже три іграшки. Одна іграшка коштує 320 гривень. Один лист такий виходить мені 48 гривень. Ну, зрозуміло, що я його розпилюю, там фарбую, шліфую. Ну, багато всяких маніпуляцій відбувається перед тим, як виріб буде готовий. Але тим не менш. Ось такого розміру достатньо для того, щоб комфортно працювати в майстерні, якщо немає де його розпустити, цю фанеру. Розпустили, розпиляли в Даске або в Епіцентрі, і вдома вже працюємо з комфортним розміром. Значить, покажу вам ці бухгалтерію. Це що я купляв? Ну, ось. Карта розкрою 15 гривень. Порізка пильного матеріалу. Вони нарахували мені 12 погонних метрів, 16 гривень 1 метр. Це, звісно, нормально. І фанера не шліфована, 3-4, товщина, де її пишеться товщина, 6 мм, бачите, по факту 7. Майже 600 гривень, 570 гривень лист. Разом вийшло 776 гривень. Купив я там ще сьогодні ось таку стрещ-плівку, в неї замотую, ну, посилки пакую. І того потратив сьогодні 1000 гривень. Так, ну, є чим працювати. Я не маю часу, коли їхати в будні дні, бо працюю на роботі основній. А от на вихідних, в суботу, також не люблю я ці роз'їзди. Особливо, коли впритик, коли там замовлення є, а щось в тебе не виходить, і ти маєш летіти. Ну, ці спішки не люблю. Люблю, коли є запас. Четвірки фанери в мене, ну, і п'ятерки там оцей класний. В мене є ще пару листів. Ну, а четвірки ще майже пачка є. Брав я дві пачки, розпилював четвірки. І дві пачки п'ятерки. То п'ятерка вже дві пачки ушло, два листа, да? А от четверка один лист уйшов, ну, трошки більше. І ось деякі запаси ще є. По замовленням, значить, зробив я вже хмаринку, погодив з замовником, повністю влаштовує вигляд. Ну, я думаю, що непогано вийшло. Коли збоку заходимо, не видно. Ну, там може, якщо вже занадто так зайти, то видно. Сам світодіод. Ну, ось так. Все дуже достойно виглядає. Так, і пофарбував вже другу хмаринку світильник. Вона там на клею клеїться сам цей. Бачите, там також ім'я. Змінив трохи форму хмаринки, оскільки це йде в одну сім'ю до дівчат, ну, до сестер.
І щоб вони не були одинаковими, змінив форму. Так, важливий момент. Я коли приїжджаю, в майстерню привозю ось цю пачку порізану з фанери, я намагаюся її, якщо мені треба листи, то я його забираю і замотую назад стрейч-плівкою або скотчем обмотую пачку, щоб вона була ось в такому положенні. Не кривилася, да? Бо було в мене таке, що я там взяв з пачки, розпечатав її, достав з пачки пару листів і так і залишив. Фанера розрізана, да? Вже може трохи гуляти в ту чи іншу сторону, і вона викривлює сама себе. Тому, щоб цей, щоб це не було занадто, да? То я її залишаю в такому в такій стрічплівці достатньо тривалий довгий час. Наскільки це можливо. Купив недавно, позавчора в Аврорі, ось такий пістолет. Закльопщик ручний. За 28 гривень. По акції. Я як побачив, він мені і не надо. Але за 28 гривень нехай лежить. По факту він, його вартість була без знижки 169 гривень. Ось таке. Так, на токарному станкую, то шорти знімаю. Зрозуміло, що смислової нагрузки поки що немає. Але YouTube пропускає ці відоси, вони набирають там по 500 переглядів, 400 на мінімум. Тому поки YouTube їх пропускає, поки є можливість мене цим займатися, то буду знімати такі відео. Думав сьогодні поточити, або може завтра знайти час, але зайнятий замовленнями. Поки що виточую ось такі болванки, зашліфую їх, воском трохи покриваю, масло-воском. Потім планую їх розпиляти на торцовки. І будуть такі підсвічники. Тобто тут зроблю отвір сверлом Фоснера. І будуть такі підсвічники невисокі. У мене в Інстаграмі є попит на такі вироби. Тому, думаю, не пропаде заготовка. Ще вам покажу ось такий клей. Це мій колега-електрик. Порадив мені, так, щоб вам було видно, оцю коробку із світлодіодом я приклею до основи, до хмаринки. І от я його сажу, він такий як герметик, похожий на герметик. Сохне він десь 8 годин, але тримає, звісно, міцно. Прям оце, зафіксував, да? До ранку я залишаю, вранці там заскочив перед роботою подивитися, як воно, що воно тут, і прям намертво. Тому, кому є необхідність виконання тих чи інших робіт із приклеювання, то цей клей прям пушка. Для мене це відкриття. І все, друзі. Наразі я йду працювати, зараз повирізаю ці хмаринки. Ой, хмаринки. Чайки, заготовки пороблю. Є в мене замовлення на 2 таких світильника і 3 хмаринки-полички. От я зараз це все планую повирізати, можливо, пошліфувати, а завтра буду фарбувати. Тому є над чим попрацювати. Відео я не монтую, не обрізаю, нічого, так намагаюся одним махом зняти, без, заїкаюсь поки що, знаєте, з самим собою важко розмовляти. Це як з якимось там корішом станеш, або там сусідом, то рот не закривається. А коли сам отут, в майстерні нікого немає, сам до себе діалоги вести, да? Розказують про успішний успіх, то якось воно не камільфо. Тому
Друзі, бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе, ще побачимось.